Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати зі мною на стрімі Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат 8-го скликання. Пане Ігоре, рада бачити. Дякую, що долучилися. Рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, перш ніж перейдемо до нашого обговорення актуальних тем, традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на канал «Сейчас», так само підтримувати цей стрім своїми лайками та коментарями. Пане Ігоре, хочу почати з теми мобілізації. Якщо минулого року, наприкінці минулого року, всі соцмережі лихоманили від ідей Мар'яни Безуглої постійних постів, то буквально напередодні відзначився Тимофій Милованов, який пише про те, що а чи не робити мобілізацію шляхом жеребкування. І все це відбувається на фоні того, як готується законопроект. Зараз у Верховній Раді обіцяють якийсь компромісний варіант, якісь ідеї вкидаються в публічний простір. Ви ж стежите за цими заявами, за цими пропозиціями. Яке враження складається у вас? Що цей увесь процес, який розпочався, означає і до яких наслідків – безпекових, політичних – він може призвести? У нас є чотири проблеми. Перша проблема – це вкиди Мар'яни, ну це так. Друга проблема – це ініціатива пана Шурми щодо можливості відкупатися за 6 тисяч гривень на місяць від мобілізації для тих, хто сплачує такий податок, маючи високі заробітні плати. І третє – це вже вчорашня заява Милованова. Ну давайте по порядку. Ну, Мар'яна в нас вкидувала мобілізація жінок. Зеленський вийшов як спаситель нації, сказав, що це не підтримує. Ну, окей. Далі. Ми маємо закон України про мобілізацію, де саме президент Зеленський є відповідальним за проведення всіх мобілізаційних заходів, визначає згідно своїх повноважень Верховного Головнокомандувача кількість, якість і терміни, і так далі. Тобто, згідно цього закону, якщо не помиляюся, там 4 і 11 статті чітко розповідають, що має робити президент Зеленський. А отже, цей законопроект мав би бути президентським, невідкладним і, звичайно, в 22-му році. Ну, але у нас президент, він самоусунувся від виконання своїх зобов'язань і повноважень всередині країни. Він займається зовнішньою політикою, а фактично вся робота в державі України передана на відкуп офісу Єрмака. Звичайно, Єрмак не є суб'єктом законодавчої ініціативи, тому займається лише певними тезами, вкидами через своїх підшефних, скажімо так. Друга заява – заява Шурми щодо можливості відкупу. Отже, вони хочуть зробити нібито, так би мовити, ну, соціалістичну армію російську, так би мовити, совєтську армію. По принципу армія робітників і селян, бо для багатих верств населення вони хочуть закласти нішу можливості відкупатися. Ну, це не новела, таке вже було колись в Сполучених Штатах Америки, коли за $300, а це не то, на ті часи громадянської війни і так далі, тобто це були великі суми для Америки. Так от, за $300 можна було відправити на війну когось замість себе. Результатом цього були внутрішні протистояння і з'явився, про цю історію можуть громадяни загуглити, є такий фільм «Банди Нью-Йорка». Так от це якраз питання внутрішнього протистояння всередині самої Америки. Ну далі появляється в нас Милованов з його закидами лотереї. Знову ж таки, це не новела, це було. Це було і є такий елемент рекрутингу в Сполучених Штатах Америки. Це не є щось нове. Але чи підходить це все для України? Період екзистенційної загрози існування взагалі держави, ну держава то навіть так дуже гучно сказано, такої нації, як Україна, питання виживання нації української. Так от якраз таки це все зовсім не про нас. Це все робляться вкиди. А тепер про законопроект, який існує. Існує законопроект урядовий. Ну вже зараз починають спригувати, що це не урядовий, що це взагалі у мера сам собі щось придумав, міністр оборони і так далі, але я хочу сказати, що це саме урядовий законопроект, тобто не депутати, не Зеленський не взяли на себе відповідальності за якісь непопулярні рішення, а ми знаємо, що повнота влади передбачає повноту відповідальності. Спочатку Арахамія вкидував тези, що треба якісь там речі проводити на референдумах там і так далі, ну тобто це вони завжди хотіли заховатися за людьми.
От, але тим не менше з'являється урядовий законопроект, і першим виходить на сцену міністр економіки Марченко і починає розповідати, то нехай військові ще скажуть, де взяти гроші на ту кількість мобілізованих, яких вони запросили. Ну, типу, це все треба Залужному. Десь так виглядає це з уст безтолкового міністра. Чому безтолкового? А тому що на урядових законопроектах погодження ставить міністр економіки. І якраз таки Марченко мав би поставити там свою резолюцію. Треба перевірити, просто немає доступу у мене такого, щоб перевірити, чи є там підпис Марченка. Щоб, ну скажімо так, об'єктивно розповідати йому, він такий як Милованов дебіл, чи він просто трішечки прикидується. Бо Милованов сам сказав, що він дебіл, тому при всій повазі до цієї хвороби він її споплюжив навіть своєю причетністю до цього. Але тим не менше, Милованов – це людина, яка вкидує контроверсійні норми, які, в принципі, де б він не був, нічого толкового не досягнув. Я би рекомендував би його ще погнати з оборонпрому, тому що Милованов у нас там входить теж до наглядової ради. Ну, результати їхньої роботи ми бачимо на полі бою. Що в нас таке є, що в нас таке появилося? З приводу Комітет Верховної Ради Завітневича, да? Тобто це Комітет нацбезпеки і оборони. Ну, Завітневич взагалі по своїй суті муму. Ми його не чули, не бачили, і комунікації з суспільством від Комітету нацбезпеки і оборони в нас зеро. Ні, ну якщо не враховувати Мар'яну, то в принципі якоїсь толкової інформації, що ж відбувається в комітеті, в тому числі з цього приводу, нам ще ніхто не давав. А як законотворець, я хочу сказати, скажіть, будь ласка, в нас є законопроект, який поданий Кабміном? Є. А термін подачі альтернативних законопроєктів вже сплив? Ну, вроді би вже сплив. Ну, якщо я не помиляюся, я ж там не слідкую по датам. А хто в нас подав альтернативні законопроекти? Ну, подав Льоша Гончаренко. Ну, він подав, як подав, зі своєї точки зору, цивільної особи, але тим не менше, ну, вписавши туди певні цікавинки, да, цікавинки. А тепер давайте подивимося на всі заяви навколо цього законопроекту. Отже, в нас випливає омбудсмен, да? Тобто Дмитро Лубінець, і починає розповідати, що ні, там дуже багато порушень прав людини, і таке не можна голосувати, і він там буде категорично проти. Ну, по-перше, хочу нагадати пану Лубінцю, якого дуже добре знаю з минулого скликання, і, в принципі, ну, ми, скажімо так, товаришуємо в певній мірі. Але я би хотів би сказати, що питання обмеження прав людей під час загрози національної безпеки передбачене Європейською конвенцією з прав людини. І, в принципі, тут нічого такого поганого нема. Другий момент, а чи не будучи в блоці Петра Порошенка разом з Народним фронтом, ми в свій час, в 8-му скликанні, проголосували закон про захист дітей, так би мовити, в контексті покарання і обмеження в певних правах аліменщиків, тих, які не платять аліменти, утримання власних дітей. Чи не їм ми обмежили права керування транспортними засобами, а чи не їм ми обмежували право користування там мисливська зброя, полювання і так далі, пересування? Ми ж це вже робили. То що змінилося? То яка загроза національної безпеки була в той час, коли Лубінець був рядовим депутатом? І чого ж він так сьогодні почав заявляти, що тут є нібито якісь обмеження прав людини, і він буде це не підтримувати? Щось і стало, Дмитро? Це в мене таке риторичне запитання до свого побратима по минулому парламенту. Але тим не менше, я хочу звернути увагу, що ще раз наголошую, зараз є загроза національної безпеки. І обмеження прав – це те, чим можна, знаєте, скажімо так, спонукати думати. Ну, по-перше, я би обмежував поняття виборчих прав, як мінімум. Тому що, на превеликий жаль, в нас політики, вже використовуючи закон про мобілізацію, побіжали на вибори. Ну, в закритих різних групах помийок, телеграм-помийок, дотичних до і притулених до офісу Єрмака, проводились різні опитування. Так от, 72% їхніх підписників, ну, тих от фан-клубу Зеленського, вони якраз таки не підтримують цей закон про мобілізацію. І що зробили наші політики? Вони зразу побігли за електоральною, за цим, за в електоральну тарілку, де живе тих 72% для того, щоб бути їхніми спасителями. Да, тобто побігла в нас, ну, Лубінець, зрозуміло, я вже сказав, він побіг теж на вибори, ну, тому що партія «За майбутнє» Коломойського, я думаю, на слідуючий парламент ніяк не попаде, а підтримку треба якусь мати, щоб сидіти в кріслі. Далі побігла Юлія Тимошенко, вона одною з першої побігла в цю електоральну тарілку їсти той електорат, тих 72% електорату, який вона хоче відкусити від вподобайок Зеленського. Ну, це взагалі прикольно так наблюдати, але ніхто з них не побіг в електоральну тарілку Порошенка. Ну, там два варіанти, або не можуть відкусити, або нема що. От, я, чесно кажучи, дивлюся, як все-таки
постмайданівська влада і люди, які дотичні до війни, все-таки підтримують взагалі саму ідею, що потрібно наводити порядок в законі про мобілізацію. І це однозначно. Чи є там хороші речі? Є, я вже деякі з них побачив. Ну, на кшталт 50% правоохоронців мають йти до війська. Суперова тема, мені це дуже подобається, тому що в нас, чесно кажучи, під парасолькою МВС зараз коло десятки тисяч ухилянтів. Окрім того, я би ще би скасував би таке поняття, як молоді пенсіонери МВС, а це є спецоблік, я про це вже неодноразово казав. Тому така от в нас біполярочка виходить, що з однієї сторони треба захищати країну і націю, а з другої сторони політики побігли на вибори. Не знаю, що їх спонукає думати про це, але саме цим державники відрізняються від політиків. Державники думають за державу і думають за виживання нації, а політики думають за рейтинги і майбутні вибори. Так, що ще такого з цього закону про мобілізацію цікавого можна було би озвучити? Ну, на превеликий жаль, ми зараз побачимо що? Ми зараз побачимо ейфорію популістів, які будуть нещадно критикувати будь-що, що пов'язане з мобілізацією. Ще раз наголошую, Комітет нацбезпеки в цьому контексті разом з Завітневичем в нас поки що вже другий тиждень муму. От. І я би ще звернув би увагу про дуже популярні тези щодо демобілізації, на які посилається, до речі, і Олексій Гончаренко. Це все повна фігня, тому що ніякої демобілізації до кінця, до завершення війни не буде. Давайте будемо чесними перед своїми людьми. Брехня вбиває більше, ніж популізм, ми це знаємо. Так от, мій дід був демобілізований після Другої світової війни, увага, в 1953 році. Це просто-напросто, щоб всі зрозуміли. Ну не буде демобілізації там 18-36 місяців, повна фігня. Для того, щоб зробити демобілізацію, треба як мінімум мати ще стільки само людей. Ну якщо ми пригадаємо, що мільйон зараз в ЗСУ, ну значить треба ще мобілізувати мільйон, а не півмільйона. Та, тобто ми це розуміємо, ті люди, які тверезо мислять. Але політики бігають за вподобайками, що вони так нібито відстоюють. В результаті, відстоюючи ті чи інші популістичні речі, вони похоронять цей закон про мобілізацію. Ну і на чому ще хотів би звернути увагу в контексті того, що необхідно все-таки наводити тут лад. Дивіться, я пригадую 22-й рік, я дуже сумую за Україною 22-го року, коли всі ломилися захищати свою батьківщину. І я пам'ятаю, як намагалися порішати у військоматах, щоб взяли в армію. Я дивлюся, як єдиний марафон і оця вся розслабленість, там 2-3 неділі, скоро все закінчиться, ракети закінчаться, ми всіх порвемо, там чмобіки і так далі. Тобто цю всю історію ми дивилися. І що, до чого це призвело? Це призвело до того, що зараз люди платять гроші, щоб порішати, щоб не йти в армію. Да? Тобто ну, військомати в цьому контексті виграють двічі. Да? Ну я вам скажу, що почали вигравати вже в третій раз. Дуже багато нечистих на руку людей, які працюють у військоматах. Це за гроші мобілізувати конкурента, ворога чи сусіда з ворогом. Так, саме таким чином сьогодні виглядає в певній мірі деякі моменти мобілізації, коли представники СТЦК приїжджають в конкретну адресу, в конкретний під'їзд, в конкретний поверх і в конкретну квартиру. Ну, тобто в тому числі, коли в цьому будинку живе як мінімум там 30-40, бо потенційно мають тих, хто може бути мобілізований, вони їдуть по конкретній адресі. От. І це якраз говорить про те, що почалися виконання певного роду замовлень. Такі сигнали вже є, така інформація є. Ну і скажімо так, один із моїх знайомих, зайшовши в під'їзд з щіпом, біля під'їзду чекали представники СТЦК, кажуть, ну у вас тут ліфт піднімається десь на чіпі, нам треба на такий-то поверх, щоб попасти в таку-то квартиру. Ви не переживайте, ми не до вас. Ну, тобто, розумієте, да? Тобто, це вже перші признаки того, що вже почали платити гроші для того, щоб прибрати конкурентів, там, неугодних, злих сусідів і так далі. Отже, військомати нечисті на руку, ті, що працівники, які там є, починають заробляти втретє. З однієї сторони вони виконують мобілізаційний план, а з другої сторони мають елемент під заробітку. Це є корупційна складова, яка зараз працює, і це потрібно викорінювати. Викорінювати це можна лише забравши всі корупціогенні речі з законопроекту. А в ньому їх додавалося на сьогоднішній день, так я би сказав би відверто, в цьому законопроекті, який подав Умер, корупціогенних речей додавалося на порядок. Ну, отакі от мої думки з приводу цих всіх моментів. Повертаючись, у нас ще одне актуальне питання – це західна допомога. І як ставитися до заяви міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, коли він говорить про те, що плану Б
України немає. В України є план А, і Україна завжди буде боротися наявними ресурсами і впевнена у продовженні допомоги військової Заходом. Ну, про це сказав не Кулеба, про це сказав Зеленський. Він сказав, що якщо не буде допомоги, то ми програємо. Отже, плану Б Верховного Головнокомандувача України нема. Без західної допомоги він готовий йти на програш. Ну, він готовий, я ні. Тому що таких, як він, можливо, вони відпетляють, а таких, як я, розстріляють. Мені геть не цікаво бути розстріляним чи замордованим десь там в застінках КДБ чи ФСБ Росії. Мене така перспектива не сильно влаштовує. Тому нам потрібно дотискати сьогоднішні владні кабінети, щоб вони починали думати в контексті виробництва власного. Тому що фактично 2 роки вони продрушляли. Вони займалися всім чим угодно. Асфальтом, будівництвом доріг, бруківками, шмуківками, окрім налагодження виробництва власних боєприпасів, власного ракетного озброєння і так далі. З приводу західної допомоги і так далі. Ну, давайте говорити відверто, Росія вкидує колосальні кошти на формування такої тези усталості від української війни. І ця теза засідає в головах дуже багатьох європейців. Вони до сих пір не можуть зрозуміти, що треба Україні дати все, бо інакше їм прийдеться рити окопи. І знаєте, які тези зараз озвучують західні політики? Що Росія зможе відновити свій військовий потенціал десь умовно там за 5-6 років, тому в них є як мінімум 3, щоб бути готовими до війни проти Росії. Отже, замість того, щоб дати все, що потрібно українцям для перемоги Росії на полі битви, вони, ну це якась шизофренія, вони починають в себе рити окопи. Ну, окей, я розумію, що треба бути готовими до будь-яких сценаріїв, але ще раз наголошую, замість того, щоб дати можливість українцям розбити росіян, вони готуються до того, що по ним будуть летіти ракети. Ну, в принципі, деякі шахеди ракети західні партнери вже ковтають і навіть не сльовують. Да? Тобто ми бачили Румунія, ми бачили Польща. От, тобто, і тим не менше, знову ж таки, питання протиракетної оборони для України, якої нам обіцяють дати. Ну, зараз нам поки що дають безкоштовно. Що буде робити Зеленський і вся Україна, коли безкоштовно перестануть давати? Ну, давайте говорити відверто, Ізраїля є союзник, Сполучені Штати, але наскільки мені відомо, Сполучені Штати не дають, а продають Ізраїлю те чи інше озброєння, і в той же час є його союзником, ну, по відбиттю зовнішніх атак, там завели там флот до берегів і так далі. Але тим не менше, ніхто з західного світу нам вічно давати системи ППО не буде. Тоді яким би мав би бути план Б в Україні? Перенесення війни на територію супротивника. І не в тому контексті, що ми маємо стати окупантами, окупувати Росію. Ну, по-перше, ми її не проковтнемо, бо вона є дуже велика. От, тим більше в нас немає такої амбіції. Але в Росії править Москва. Чи є можливість дати зрозуміти росіянам, що війна може, що цей танець можна танцювати вдвох? Так, є можливість дати зрозуміти росіянам. Енергетична військова інфраструктура, якщо вона не буде страждати в Росії, то вони ніколи не зрозуміють. Ну, давайте говорити відверто. Дефіцит дизеля в Росії сколихнув трошки глибінний народ? Ну, сколихнув. Ну, а якби поликнули б нафтопереробні заводи, чи є вони дотичними до військової інфраструктури? Так, є. А дефіцит палива сколихнув би більше? Думаю, що сколихнув би більше. Порт Новоросійська, перевалочна база для російської нафти. Тобто економіка Росії отримала 550 мільярдів з початку повномасштабного вторгнення грошей від торгівлі енергоносіями, а саме нафтою. Тою підсанкційною нафтою, яку цей Тюлькін флот російський танкерний з виключеними тими транспондерами супутникового зв'язку вивозить десь в море і перегрожає на танкери грецьких компаній. Ну, чи маємо ми можливість дронами доставати російський флот? Маємо. Чому ми не достаємо? Нема політичної волі? Чи що не вистачає цій історії? Чи можемо ми достати до портової інфраструктури Новоросійська нашими дронами? Ну, якщо дрон долітає до Москви, то я думаю, що до Новоросійська долетить також. Правда? Правда. Чому не летять? Армія дронів, Мінцифри, де наші дрони? Ну, тобто це все запитання якраз таки до керівництва, до військового політичного керівництва, наголошую. Тобто, бо військові вони воюють тими силами і засобами, які в них є, а такі рішення, як розбомбардувати російську портову інфраструктуру Новоросійська, це рішення вже політичного керівництва, а саме Верховного Головнокомандувача. Тоді в мене запитання до пана президента, як вам спиться, пане президент? Вам не сняться мої побратими, які загинули?
Ну, десь так, тому що інакшого варіанта перемогти у цій війні, це і є наш план Б. Наш план Б – перенесення війни на територію супротивника, щоб дійшло до глибинного народу. Бо глибинний народ і Росія, вони можуть воювати вічно. Знаєте чого? А в них війни нема. В них нічого не зривається, нічого не бабахає. Ну, я не говорю зараз про Білгородщину, де росіяни робили свідому провокацію. До речі, про це сьогодні на своєму YouTube-каналі я буду обговорювати в подробицях. Для чого було необхідно робити взриви в Білгородщині і з чим це пов'язано, і як це пов'язано з нашою військовою допомогою західних партнерів, де в Україні протікає криша в певній мірі в контексті інформаційної гігієни і для певних структур. Ну, це інша історія, але тим не менше, знову ж таки, про перенесення війни на територію супротивника. Давайте говорити відверто. Перша чеченська війна, яким кошмаром для всіх росіян і для російської енергетики була перша чеченська війна, і що, чого вони боялися найбільше всього? Відсутність електроенергії, яка постачається, наприклад, на Запорізьку АЕС, переводить Запорізьку АЕС в аварійний режим. А саме, ядерної загрози нема, але вона перестає давати енергію в мережу. Правда? 8 атомок в Росії, і до них йдуть високовольтні провода. Перебивання цих керамічних ізоляційних елементів за допомогою елементарної снайперської гвинтівки одномоментно біля кожної з 8 атомок переведе їх в аварійний режим, і вони перестануть давати енергетику в їхню мережу в російську. Це покладе енергетичну структуру Росії. Зимовий період, робочий час, і бажано, щоб це було від першого до останнього постріла до півгодини. Ну, це ви поговорите з любим спеціалістом в цьому контексті, і вони вам скажуть, що так, таким чином енергетика Росії ляже. Ну, от вам війна на території Росії, ядерної загрози нема, щоб тут нас не звинуватили в ядерній загрозі, в ядерному тероризмі, але це є дієвий елемент для умовного Красноярська. Ну, а чого ні? Ну, це хороший елемент, там не кажуть, морози зараз серйозні. А що робить Росія? Чи ми намагаємося в білому пальто вигравати цю війну? Я ще раз наголошую, таких варіантів, таких операцій можна зробити багато. Ну, давайте поговоримо про рейкову війну. Чому не ведеться рейкова війна? Чому не йдуть поїзда під откіс в Росії? Ну, ви зрозумієте, що Росія воює з залізницями, вони перекидують колосальні сили і засоби. Ну, в нас була одна успішна операція в контексті, в тунель заїхав там поїзд і взірвався. Та? Ну, це хороша, успішна операція, але вона одна. Друзі, давайте пригадаємо, звідки Росія взяла 1 мільйон снарядів? Їм поставила Північна Корея. А скільки залізничних гілок між Північною Кореєю і Росією? Я вам доповідаю з голоса. Одна. І там є один єдиний міст. Ну, заваливши того моста, як мінімум на півроку ми би були би, бачили би, що в росіян я сказав, не допоставка снарядів. Чи допомогло б це нам виживати? Так, звичайно, допомогло би моїм побратимам на передовій. Ну, але цього ж моста ніхто не зірвав. Далі вже не для кого не секрет, якщо не помиляюся, Financial Times опублікували, по-моєму, я не пам'ятаю, іноземне видання щодо постачання високоточних станків для російського ВПК з боку Китаю. Ну, що зробило НАТО? НАТО зробило, вони навіть стурбованість поки що не висловили. Тобто ми хочемо перемогти російську армію, в якої є російська економіка, котрій допомагає китайська економіка. Друзі, ми так не переможемо. Ну, давайте говорити відверто. Ми не то, що не дійдемо до кордону 91-го, ми навіть не доповземо. Дай Боже, хоч втримати те, що є. Що буде робити Росія? 23-й рік росіяни витримали, да, попри санкції, попри все. Да? І ми витримали. Ми їх далі не пустили. Це є теж перемога України, що ми їх далі не пустили. А що буде в 24-му році? Росія буде намагатися налагодити свою економіку, тому що у росіян є оця от система схематозників, та, які привикли жити по схемам, і вони схематично обходять санкції. Весь світ лупає очима, а росіяни обходять санкції. Отже, що вони будуть робити у 24-му році? Вони будуть намагатися розповзатися по території України настільки, наскільки зможуть, настільки, наскільки ми не втримаємо. Та? Ну, тобто, ну, ми ж давайте будемо реалістами. Відсутність снарядів призвела до того, що в нас Мар'їнки вже нема, Авдіївка в напівоточенні, вже росіяни дивляться на Часів Яр з перспективою на Константинівку. От, і ми маємо дуже багато проблем на передовій. Ми всіма силами тримаємо лівий берег.
намагаючись прикрити морпіхів артилерією, але відсутність снарядів якраз і призводить до того, що гинуть наші морпіхи. І є загроза ризику скинування українського плацдарму назад в Дніпро. Тобто це все загроза. То що буде робити Росія в 24-му році? Вона буде налагоджувати свою економіку. Так, для того, щоб в 25-му році з новою силою влупити. Що буде робити Росія після виборів Путіна? Вони будуть проводити мобілізацію і навчати той особовий склад, який в майбутньому 25-му році знову піде в атаку. Це вам реалії війни, реалії економічної війни. Це те, що, ну, це те, що є на поверхні, що би мали би робити ми, щоб цьому протидіяти. Ну і давайте говорити відверто. Радянський Союз переміг нацистську Німеччину? Ні. Другий фронт відкрили союзники? Відкрили. А для українців, які борються проти расизму, відкриє хтось другий фронт, хтось виступить на нашу підтримку, говорячи кожного разу по телебаченню, що ми тримаємо рубежі, мирне небо над Європою, що ми захищаємо демократію в Європі. Нас хтось буде підтримувати другим фронтом? Чи далі поляки будуть блокувати наші фури для того, щоб ми здохли тут разом з росіянами? Знаєте, росіяни блокують з моря, поляки блокують по суші. А я вибачаюся, на підставі яких угод вони це можуть робити по відношенню до України. Давайте говорити відверто, ми ж то підписували угоду про асоціацію, у нас же ж є певні зобов'язання з нашої сторони, і Європейський Союз взяв на себе зобов'язання зі своєї сторони. У мене запитання. Сьогодні фермери знову заблокували ще один перехід кордону Україна-Польща. Ми яким чином будемо на це відповідати і реагувати? Ну, отак от. Тому Кулеба, коли таке написав, то хай би ще сказав, що він має робити з цим. Ну, це було б логічно. Але зовнішньою політикою займається Зеленський, а всіма остальними процесами в Україні займається 5-6 менеджерів на чолі з Єрмаком. Все. Ну, от вам влада, яку обрав український народ. Тому, чесно кажучи, бути розстріляним в застінках ФСБ мене не дуже сильно, так знаєте, привлікає, але не реагувати на відсутність плану Б я теж не можу. Якщо не маєте плану Б, то кажіть так, я устал, я ухожу, ідіть геть. Дайте тоді можливість військовим робити всі ці історії, які вони можуть зробити. Я думаю, що в нас багато є в армії і законотворців, і економістів, правда? Ну, я думаю, що ставка Верховного Головнокомандувача в цій ситуації справилась би краще, ніж 5-6 менеджерів Єрмака. І, до речі, для персони Зеленського в цьому контексті ніякої загрози нема, тому що він є Верховним. От і все. Все заточуємо під воєнні рельки і підпорядкування ставки Верховного Головнокомандувача. Чи зі ставки убрати оцих от піджаків, які, в принципі, ні на що не впливають, ну якогось біса там сидять. Ну, що робить на ставці Верховного Головнокомандувача Мінцифри, Федоров, чи Камишин, там, чи Єрмак? Це все піджаки, які взагалі до війни не мають ніякого відношення. Ну, Зеленський по статусу є Верховний, це зрозуміло. А всі остальні що там роблять? А ви знаєте, як на ставці приймається рішення? Ви що думаєте? Рішення приймається за рахунок голосів військових? Та ні, звичайно. Тому туди і вводяться ручні люди Єрмака, які впливають на прийняття рішення ставкою Верховного Головнокомандувача, бо в них там все робиться голосування. Ну все. От вам демократія на ставці Верховного Головнокомандувача, в якому піджаки розповідають військовим, що треба робити. Ну, така історія. Пане Ігоре, ще з вами. От ми, власне, з Милованова починали. Хочу продовжити цю тему тим, що призначений він в наглядову раду Укроборонпрому, так само, як і призначений колишній прем'єр Гончарук. І коментуючи такі призначення, міністр стратегічної промисловості Камишин сказав про те, що це потужна команда професіоналів з величезним досвідом та експертизою. Ну і сподівається він, що трансформація Укроборонпрому пройде успішно і перетвориться він в прозорий європейський оборонний холдинг. Прокоментуйте, будь ласка. Ну це повний треш. Ну що ж тут коментувати? Гончарук, будучи за посадою самокатчиком прем'єр-міністром України, він відповідав в тому числі за напрямок оборонпрому. Це його була безпосередньо, ну скажімо так, вотчина. Ну, то, будучи прем'єр-міністром, він то вгробив разом з Гусєвим, а сьогодні він став потужною командою. Ну що тут ще казати? Тим більше, ну хто прокоментував? Камишин. Ну, успіхи Камишина по виробництву снарядів ми вже побачили. Да? Тобто, коли там в грудні 22-го року вони запускали потужне виробництво снарядів. Ну, то я хочу запитатися, але я питаюся не в Камишина, тому що ну, мене ці проходімці і шлєпери взагалі не цікавлять. Це люди Зеленського, це він їх поставив по квоті Єрмака чи по пропозиції Єрмака. Мене це взагалі не стосується в контексті цього. Я питаюся дуже коротко. Вова, де снаряди?
Ну, все, що мені тут ще коментувати? Ну, замість одних проходимців поставили інших проходимців. Ну, «Укроборонпром» – це взагалі прокладка. Давайте говорити відверто. Це прокладка, яка була, якщо не помиляюся, з 2010 року. Прокладка, яка фактично, закладаючи в маржу ціни свої агентські послуги, сиділа як прищ на тілі пролетаріату, от, і заробляла бабло в той час, коли виробничники, коли заводи, виробники несли збитки. Ну, про що ми говоримо сьогодні? Ну, «Оборонпром» – це що? Ну, давайте, ну, є завод. Є другий завод, є третій завод. Їх об'єднали під парасольку «Оборонпрома». Це сидить, грубо кажучи, табуретка, комп'ютер і секретарка. Все. Там більш нічого. Вони ж не виробляють ніякого продукту. Вони жируть наші гроші. Ви, як журналісти, можете зробити запит. Я зараз не хочу наговарювати, но зарплата наглядової ради «Оборонпрому» була, ну, я зараз просто боюсь наговорити, давайте так, декілька сотень тисяч гривень. Ну, це треба дати Мілованову і Гончаруку десь якось заробляти, да, тобто зарплату. А вихлоп який? Ну, вихлоп «Оборонпрому» за останні 2 роки. Ну, все. Тому, коли кажуть, а от ми там почали виготовляти стугну. Так це не «Оборонпром», це КБ «Луч», виробниче підприємство, яке ставлять раком сьогодні, такі як ДБР разом з Держаудитслужбою. Виробництво тих же самих пожежних машин за те, що заклали маржу 12% прибутку для розвитку свого, їх зараз ставлять раком і розповідають їм про кримінальні провадження. Тобто вони сьогодні, ніхто не дивиться на те, що на леві куртки приліплюють маржу 60%. Там це нормально, бо це племінник «Слуги народу». А маржа для виробничників 10% – це кримінальне провадження, бо ви ж осмілились заработати на свій розвиток. А яким чином ми маємо розробляти нові програми? За якісь шиши? То саме КБ «Луч» і так далі. У нас, вон, моя сестричка Таня Чорновол радіє тому, що навчилася літати на FPV-дроні і палити ворожі танки. Ви розумієте? Вона стугністка, яка 2 роки зі стугною палила російську ворожу техніку, сьогодні вона вчиться на FPV-дроні. А знаєте чому? Ракет нема до стугни. А ви говорите про «Оборонпром». От вам «Оборонпром», от вам робота Держаудитслужби, ДБРу в контексті виробництва ракет. Стратегія війни, план Б. Ну, коротше кажучи, мені ці шлєпери разом з Міловановими, Гончаруками, самокатчиками, вони вже показали свої вміння. Вони вже були на посадах. Це ж не люди, які прийшли вчора з вулиці і сказали, ми тут колосальні менеджери, ми зараз тут все швидко наладимо. Ні. Ці люди – це шлак, який вже має бути викинутий на сміття. Їм же ж нема різниці на 95-й квартал витрачати гроші чи на Милованову зарплату разом з Гончаруком. Їм ж яка різниця? Головне, що свої. Ну, отак от вони живуть по такому принципу. Ще одне питання, яке не можу з вами не обговорити, тому що так само ми побіжно цього торкаємося, власне, під час кожного нашого стріму – інформаційна політика і телемарафон. От буквально вчора «Нью-Йорк Таймс» випустив критичний матеріал про український телемарафон. Йдеться про те, я буквально зацитую, що пише американське видання, майже після 2 років війни українці втомилися від телемарафону. Те, що колись вважалося найважливішим інструментом збереження єдності країни, тепер все частіше висміюється як не більш ніж рупор уряду. Чи особисто ви прогнозуєте якісь зміни в інформполітиці? До речі, так позаочі, неофіційно, але про них вже починали говорити наприкінці минулого року, що будуть відходити від телемарафону. Вас яке бачення про це? Ну, вони зробили 2 крайні протилежні заяви. Один чиновник сказав, що телемарафон має бути, тому що це є єдність, це є єдині новини, це є перевірені джерела і так далі. В той же час виконуючий обов'язки міністра культури, да, сказав, що телемарафон, ну, скоріше всього, що він падає, і, ну, можливо, що будуть думати інше. Ну, давайте говорити відверто, інформаційна політика, ну, блін, ну, я навіть не знаю, ну, давайте подивимося Новий рік, да? Тобто, ну, цей треш, ну, це можна коментувати багато зараз, дехто каже, там, про биття дна, а тут пробили дно, ще й знизу постукали і так далі. Ну, ви собі можете уявити умовно, там, в 15-му році, під час Дебальцево, да, давайте, от, 15-й рік, Новий рік, з 15-го на 16-й рік беремо, да? Тобто і тут новорічну ніч, там 6 чи 8 годин
програми фабрики Рошен за рахунок бюджетних коштів. Давайте собі це уявимо. От і все. Ну, то що ви хочете? Ну, що ви хочете від шоумена Зеленського в контексті підтримки своїх любих друзів кварталівців? Ви говорите про, ну, не ви, а мається на увазі, є заяви, що от там замучились від телемарафону, та замучились від брехні, замучились від арестовичів, замучилися від експертів, які прогнозували, що війни не буде, замучились від 2-3 неділі від цієї брехні, замучились від потерь нет. Ну, в нас же ж як в Росії, потерь нет, ви не в курсі? Ну, у нас як в Росії, в нас потерь нет. От. Тобто обезцінювання подвигу солдатів – це те, що прославляє єдиний марафон. Ну і для того, щоб далеко не ходити, прес-конференція Зеленського, пам'ятаєте, да? Тобто там же ж була, ну, були тези, які пов'язані з інформаційною політикою. І він сказав, що треба витрачати гроші на війну, а не на всякі там, на всяку ерунду. Ну, десь так. Ну і тут перевірили вже нещодавно, а що ж відбулося після прес-конференції Зеленського і скільки грошей було виділено на серіали. Народ, ну ви будете в шоці. 260 з чимось мільйонів гривень було виділено на серіали. Я давай так, про цифру я не буду, бо я боюсь помилитися. Коротше, багато мільйонів гривень після прес-конференції Зеленського до Нового року було виділено на зйомки різного штибу розважальних продуктів. Отак скажу. Так буде коректно, щоб зараз не сказали, що я тут цифри завалив, як то кажуть, і навалюю тут людям тотальну зраду. Отже, вони продовжують, знаєте, йожики давилися, кололися, плакали, але далі продовжували їсти кактус. Ну от вони продовжують їсти кактус. І я не знаю, коли їм вже в горлі стане поперед горла ці всі шоу, і це все єдина брехня. Ну тому що це ж, ну, далі такі трежі ж неможливо пережити. Тобто з однієї сторони команда Зеленського виходить і критикує, от такі-сякі завищені очікування, війна – це кров, це під солдатів, ми так думаємо за солдатів і так далі. А я сиджу такий, думаю, мене що, дежавю? А хто про контрнаступ кричав з усіх утюгів і з усіх телепомийок? Хто розповідав, що ми там всіх порвемо, там все, Крим завтра і так далі? Це не єдиний марафон розповідав, це не Буданов розповідав, це не редакційна політика Подоляка розповідав. Ну, що я можу сказати? Чи мене радує стаття в Нью-Йорк Таймс? Радує, тому що є запит на людей, які говорять правду, значить це окей, значить наше суспільство отримало криваву прививку, вакцинацію від популізму і починає мислити реалістично. Швидкої перемоги не буде. Ну, хто каже чесно, так, його можна любити, не любити, але люди кажуть чесно, і до них є довіра, а отже довіра росте до цих людей і падає до єдиного марафону. Ну, ще я маю велику надію, що з наших телеекранів, ні, не так, що з наших телепомийок зникнуть хороші росіяни. Я маю велику надію, тому що вони не несуть добре вічне і світле. Вони не кричать «донатьте на ЗСУ» з кожної своєї програми. Вони працюють на свій рейтинг, на своїх підписників, на своє рускоязичне. От, вони надіються на наших плечах пригнути в паровоз, бажано в перший вагон, тих, хто буде повертатися в нову Росію для її відбудови. Але при таких підходах нової Росії її відбудови не буде. Чому? Тому що стара стоїть на ногах. Так, вона все сильніше і сильніше буде ставати на ноги. Ми вже говорили про економіку, про обхід санкцій і так далі. Ну, а нам що дають хороші росіяни в наших телеефірах? Вони дають лише дезорієнтацію суспільства. Що робить єдиний марафон? Дезорієнтація суспільства. Дезорієнтованими людьми що робити легше? Легше маніпулювати. Ну, все, вони побігли на вибор. Ну, от і так. Пане Ігоре, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму, за те, що знаходите таку можливість. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава!